Вольові, цілеспрямовані та надійні – це сучасні жінки у політиці. Перша конференція для депутаток Центрального регіону об'єднала саме таких. Тож Хмельницький приймав делегаток з 9 областей країни. Демократична мережа «Жіночий вибір» – організація, що об'єднує жінок у всьому світі. Це організація всесвітня, яка представлена у більш ніж 60 країнах світу і об'єднує між собою жінок абсолютно різних, так би мовити, сфер впливу. В Україні поки що ми працюємо з депутатками місцевих рад, але в перспективі, звичайно, нашим завданням є об'єднати в нашій організації якомога більше жінок. Попередні дві конференції з успіхом пройшли в Івано-Франківську та Дніпрі. Подібними заходами депутатки хочуть посприяти гендерній рівності у політичних структурах. Як каже координатор всеукраїнської мережі «Жіночий вибір» Ганна Давиденко, у теперішній час жінки у політиці скеровують свою діяльність на соціальні аспекти. Завдання жінок саме – це збільшити саме представництво, жіноче лобі просто в місцевих радах. Тому що ви знаєте, що жінки – це менше корупції, це більша увага соціальним питанням, це, власне, можна сказати, що навіть вихід із кризи. Але, безперечно, ми це маємо робити у співпраці з чоловіками. Демократична мережа «Жіночий вибір» має намір звернутися до партійних лідерів, аби контролювати встановлення гендерних квот в партійних статутах. Основним завданням це є активізація жінок, і ми хочемо домогтися, щоб в українському законодавстві, так як в законодавстві скандинавських країн, Польщі, було представництво, ми говоримо, 40% осіб однієї статі. Місцевий політикум складається з чоловіків, хоча представництво у радах чи не у всіх рівнів мають і жінки. Як каже міський голова, готовий сприяти тому, аби прекрасна половина людства мала можливість здобувати і керівні посади у місті. Ми ніколи не дивимося, ухвалюючи рішення про призначення людини, ніколи насправді не дивимося на її стать. Для нас це неможливо. Якщо людина активна, якщо людина жива, якщо людина продуктивна, ми її призначаємо, беремо в команду і з нею працюємо. Неважливо, чи це чоловік чи жінка. Депутатки мають намір розгорнути інформаційну кампанію задля забезпечення рівних можливостей жінок та чоловіків. Мережа «Жіночий вибір» планує провести подібну конференцію і в місті Маріуполь. Тетяна Москальчук, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».